це ми вже сіно привезли. Вертикально. Да, зайшла вертикально. Це вже сіно привезли, хочемо стінку цю валити, тому що вона... Вони накинулися, як всім містом убирали. Ну, сюди це крило, це слово, туди, ця метрів сім не пішла. Так, так. Бачите? От там, куди, ось там на повну зробили кришу. Це хвилі, оце ж. Ну, італійці. Італійці вже запропонували. Вітаємо в нашому реабілітаційному центрі. 30. А можна? Дружина подарувала жмага. Ні, а я автограф. Ну, то ж моя картина. Ну, все. Їх можна на екатерафію, але... Якось бойовий медик. Ви бойовий медик? Так. Вітаю, Зіся. Дякую. Сьогодні ти ще на ракет. Подужуйте. Дякую. Куди? Туди? Так? Так. До перемоги. Дуже вам. Хотіть всім щастя.